утеплення дитячого садка. Всі роботи виконувалися згідно діючих вимог України з європейським досвідом і рекомендаціями. В дитячому садку замінені вікна повністю всі на сучасні, утеплені стіни мінеральною ватою товщиною 150 мм, утеплений дах, чердак мінеральною ватою товщиною 250 мм. Також утеплений цоколь, фундамент будівлі на глибину 1 метр, матеріал там застосований піноскло. Мінеральна вата вона в таких умовах намокає, піноскло не є гідрофобним матеріалом. Відповідно, роботи проведені всередині будівлі, замінена повністю система опалення електрика, ми зараз вам це покажемо, але зовні будівлі повністю заходить землю на будівлю на дітей одяг. Є такий європейський принцип презерватива, тобто це неперервний утеплювач, який заходить землю, щоб не було ніяких містків холоду, нігде холод не проходив у будівлю. Також за деякі деталі, коли вийдемо, я вам покажу, але ми, як європейські консультанти, з досвідом українських виконання проєктів, наша функція більше було це не контроль, а допомога і рекомендації, як зробити деякі речі, як зробити деякі вузли. Наприклад, вікна встановлені в будівлі таким чином, що зовні нема відкосу. Тобто вікно, коли була будівля цегляна, то вікно встановлено на рівні з цегляною будівлею. Все те, що ви зовні бачите, це вже є просто утеплювач. Тому такі деякі фішки, маленькі ці детальки і приводять до економії, до якості виконання робіт. Зовні, коли ми зараз пройдемо через дитячий садок, я вам ще підійдемо ближче, вам деталі розкажу. Зараз дітки зайдуть, ми з вами йдемо всередину, я вам покажу ще все, що зроблено всередині. Європейський Союз на початковому етапі планував виконання робіт по термомодернізації, те, що впливає на зменшення викидів СО2, ну і автоматично це зменшує платежі за енергоносії в дитячому закладі. Місто долучилось до цієї ініціативи і також додатково зроблений, можна сказати, що повний капітальний ремонт всередині дитячого садка. Тобто ви зараз це все побачите і відповідно те, що говорив міський голова, найближчим часом планується виконання робіт по благоустрою території, щоб не тільки ви тут повертаєтесь, бачите сюди, як воно красиво, а й тут воно було теж якби відповідно красиво. Перший етап благоустрою вже зроблений, зроблена відмостка зовні будівлі, щоб вона була там кольорів відповідно вибирали, щоб це все було гармонійно, поєднано з самим благоустрою. Дітки пішли, давайте ми підемо. А як вас правильно представити? Удовик Андрій, технічний експерт проєкту Комдеп, який надавав кошти на термомодернізацію цієї будівлі. І що там по коштам було? По коштам було, так. Це вам скаже точно Таня. Ага. Тобто 750 тисяч євро. Я технічний експерт. А загалом скільки по часу? Я в Україні живу, да. Я тут народився, надіюсь, що тут я і... У нас, в принципі, ще ми передбачили... Давайте ми пройдемо, подивитися, а тих питань. За економічні деталі... Деякі питання, ж, кошти ми ж говорили. Якщо ще раз буде, то ще раз. Ні, нам би просто записати це. Таня, йдіть, ви розкажіть за кошти.